Сьогодні знімальна група редакції сайту «Український вибір. Право народу» знаходиться у трапезному храмі Києво-Печерської лаври, де відкрилася виставка соціально-культурного проєкту «Тактильні ікони. Лаврські святині». Які саме ікони представлені на виставці, розповів нам митрополит Павло, намісник Києво-Печерської лаври. Ми відкриваємо першу виставку «Ікони для сліпих». Ніхто від цього не застрахований. І щасливі ті люди, котрі бачать, і нещасні ті люди, котрі бачили і перестали бачити. Тому ті, котрі зовсім не бачили, вони також хочуть прикоснутися до цієї історії, до цієї благодаті. Місія в нас завжди одна – допомогти людям знайти себе в житті, відчути Божу ласку і підтримку, і щоб вони не відчували себе, що вони мають на собі якийсь гріх або щось подібне. Ми сьогодні ще раз, що ми єдині, що ми повинні дивитися на страдання інших і не забути, що може і нас постягнути така доля, і ми повинні бути чуйними, ми повинні допомагати один одному. Доповнили розповідь владики Павла автор проєкту «Тактильні ікони» Оксана Гайдук, безпосередній учасник проєкту, скульптор та музейник Михайло Федорин та ієромонах Гліб, заступник начальника соціального відділу Києво-Печерської лаври. Я сама не дуже добре бачу, бачите, ношу окуляри, і в мене така спала ідея, якщо я можу так побачити там, я можу вдягнути окуляри і побачити той чи інший об'єкт через окуляри, то як люди з вадами зору, які от вони не можуть побачити повністю картинку, як їм живеться, так? Кожен із них, там, їх в Україні понад 100 тисяч незрячих. Кожного року ця цифра зростає, на жаль, зростає це більше 80 тисяч. І хотілося б, щоб люди, які ходять у храми, вони мали можливість теж відчути цю всю красу, побачити, зрозуміти, безпосередньо доторкнутися до образу святого і самостійно відчути духовний світ. Коли вони прикасаються до цих ікон тактильних, вони рукою прикасаються, але відчуваються і душою, і тілом, що Господь є зображен на цих іконах, і що благодать Божа перебуває також із ними. У нас представлено 6 чудотворних ікон та панорамний барельєф Києво-Печерської лаври. І ви зможете теж побачити, що це незвичайні ікони, це справді ікони з історією. Наприклад, візьмемо образ Свенської Богородиці, так, яка відома, вона зцілювала незрячих. Преподобний Феодосій є великим святим нашої церкви. Преподобний Феодосій являється молитвенником і засновником монашеського общежительного життя. Тому це свято і ця ікона, воно має велике значення. Ми приурочили якраз до свята преподобного Феодосія, покровителя всіх знедолених і молитовника за наш людський рід. Эти иконы не относятся к разным культурам, то есть там есть, и византийские традиции, и более поздние. То есть как бы это очень интересно, то есть вникнуть в это и перевести их в объем. Знімальна група редакції сайту «Український вибір. Право народу» познайомилася з представниками делегації культурно-мистецького обміну «Китай-Україна» та почула їх враження від виставки. Ми в Україні вже вчетверте. До Києво-Печерської лаври я прийшла втретє. Ми були в багатьох країнах світу на різних заходах. І вперше ми бачимо такий захід, який дійсно корисний. Ми були у багатьох церквах та соборах України. Але за нашими відчуттями, все-таки церкви і собори на території Києво-Печерської лаври найбільш вражають. Вони найвизначніші. Ми вважаємо, що саме з цього місця найбільше поширюється доброта та тепло українського народу. Торкнутися тактильних ікон лаврській святині віруючі зможуть у трапезному храмі лаври протягом наступних 2 місяців.